Привіт! В цьому відео розповім про мою подорож до Осло, Норвегія, яка длилась 3 дні. Я люблю літаки і жодне відео без них не обходиться. Прибули в аеропорт міста Торп. Зараз бачимо краєвиди цього сурового краю з вікна автобуса, сніг, сіро-чорні дерева, періодично трапляються зелені хвойні дерева. Але це виглядає досить сурово, сіре небо трохи тисне. Відразу по прибуттю ми прийшли в парк, який знаходиться біля Королівського палацу, і там же побачили досить екзотичне явище – це кінна поліція, в яку приймають лише жінок, як нам сказав гід. Пам'ятник норвезькій королеві Мод. Королівський палац виглядає стримано, як і багато чого в цій країні. Далі по вулиці знаходиться будівля єдиного норвезького науково-дослідницького університету світового рівня. Це міський світлофор з певним гумором. Будівля театру якраз напроти університету, професура якого була сильно проти розташування цього несерйозного закладу. Будівля ратуші Осло, де відбувається вручення Нобелівської премії. Зараз бачимо магазин з національними костюмами і національними виробами. Шапка вікінга. Зараз на початку вулиці Карла Юхана бачимо Королівський палац, і далі ця коротенька вулиця закінчується вокзалом. Малочисельний, але ж таки мітинг на підтримку України. Зараз бачимо кафедральний собор Осла, який називається Кірхе і використовується королівською родиною і урядом країни для різних офіційних і урочистих заходів. Так виглядає площа біля церкви. Взагалі це перший день подорожі, на вулиці -11, пролітає сніжок, трохи вітряно, насправді дуже холодно, але місто навіює спокій своєю неспішністю і особливою красою. Вранішнє селфі. Другий день подорожі почався з поїздки до музею Фрам, який знаходиться на півострові Бюгдьой, і присвячений історії норвезьких полярних експедицій. Спостерігаємо красоти півострова і фьорду. При виїзді з півострова бачимо переважно одно-двоповерхові будинки. Як сказав гід, цей район досить дорогий, мешканці мають власні причали, і взагалі норвежці віддають перевагу невисокій забудові, і тому Осло має велику площу. Далі їдемо в поселення, назву якого я боюсь невірно вимовити. Тут знаходяться майстерні складувів, швейні, шоколадних справ майстри. Поселення створено більшою частиною для туристів і реалізує сувенірну продукцію. Іде процес виготовлення скляної вази. Скляні вироби яскраві, оригінальної форми, але дуже дорогі. Поряд з будиночками тече бурхлива невеличка річка, яка не замерзає навіть у мороз -7 градусів. Як так дивитись, то схоже на Карпати. Не втрималась і зробила фото магазину інтер'єрів.
Недалеко від музею знаходиться дуже цікава сучасна будівля норвезької компанії Statoil. Це конструкція з 5 окремих модулів, які нависають друг на друга. Як це реалізовано технічно, пересічній людині складно збагнути, але виглядає дуже незвично, окремо враховуючи композиції з вікон різного рівня. Побудувала цей оригінальний комплекс норвезька архітектурна компанія A-Lab. Як бачите, в стелю одного з модулів вмонтовано екрани. Вони працюють і серед холодної зими транслюють тепле літо. Приклад сучасного норвезького дизайну – помаранчева будівля. Голменколен – великий гірськолижний трамплін, розташований у Голменколені в Осло. Може вміщати 70 тисяч глядачів. З нього відкривається гарний вид на Осло і Ослофьорд. Є такий вислів, що норвежець народжується відразу з лижами, і на підтвердження цього ми побачили багато людей, і з дітьми в тому числі, з лижами в районі трампліну. Тут якраз видно, наскільки простяглось Осло вздовж берегів фьорду через любов норвежців до одноповерхової забудови. Взагалі Осло уявляє собою чашу, яка з 3 берегів оточена холмами, і з 4-ї сторони підходить вода Ослофьорду. Єдине фото з парку Вігеланд. Там знаходяться філософські інсталяції людських взаємовідносин, і потрібно мати особливий настрій, щоб осягнути задумки автора цього парку, скульптора Густава Вігеланда. Традиційна булочка з корицею каннелболер виглядає, але на диво смачно. Спостерігаємо рух величезного парому, який перевозить в тому числі і автомобілі. Взагалі пароми – це поширений вид транспорту у Норвегії, і це дозволяє зекономити час і гроші. Фото туристичного електропарому, на якому ми мали прогулянку по Ослофьорду на слідуючий день. Ось ця фігура нагадує слона і знаходиться біля знаменитої опери в Осло. Знову споруда з дивною формою виконання верхнього поверху. Фото знаменитої будівлі опери у Осло. Взагалі вона нагадує, особливо увечері, айсберг з вогниками всередині. Начебто все навкруги крижане, але всередині тепло. Дуже незвичне враження. Відео берегів фьорду біля опери. Відсутність сонця, закату, небо і вода одного кольору. Дивна одноманітність. Сіро-синя гама з краплями вогників виглядає зачаровано і тепло. Вулички Осло прикрашені вогниками. Взагалі Осло ввечері значно відрізняється від Осло удень. Другий день подорожі почався з прогулянки Ослофьордом. Коли звучить слово «фьорд», уявляєш відвісні скали, височезні водоспади. Але це все не про Ослофьорд, який має пологі береги. Тому з цього запливу є декілька фото, які, мабуть, передають звичну для цього місця погоду і кольори. В цей день було мінус 7 градусів, але місцеві жителі кажуть, що сильні морози – не типове явище для Осло, який зазнає впливу теплої течії Гольфстрім. Засняла, як паркується корабель. Не знаю для чого, просто не часто таке побачиш.
Будівля ратуші Осло, де відбувається вручення Нобелівської премії. Далі йдуть фото інтер'єру залів ратуші. Все скромно, кольори приглушені, помпезність відсутня. Тепер я розумію, що на церемонії вручення премії саме учасники і учасниці забирають на себе всю увагу і залу просто не помічаєш. На третій день змогли потрапити всередину головної кірхе церкви Осло, яка є лютеранським собором. Будівництво споруди було завершене у 1697 році. Приємні оку кольори і взагалі місце надихає прислухатись до своїх думок і звернути молитви до Бога. Собор відомий своїми вітражами та органом. Королівський палац в Осло – офіційна резиденція норвезького монарха. Споруджений у першій половині 19 століття як норвезька резиденція короля Швеції Карла XIV, оскільки на той час Норвегія входила до складу Швеції. На вихідних о 13-й відбувається зміна караула. Явище трохи нудне, бо відбувається майже нічого. Досить довгий час вартові стоять нерухомо один проти одного і все. Потім відбувається зміна загону, в тому числі і вартового перед входом у палац. В кінці відео потрапила ворона, яка зробила це дійство трохи видовищним. Увечері третього дня потрапили до нового району Осло – Сорена. Концепція забудови називається штрих-код, що має на увазі високу і щільну забудову, при цьому будівлі в комплексі гармонійно виглядають з боку фьорду. Майже всі будівлі довгі та вузькі, тому при погляді зверху вони якраз і нагадують штрих-код. Між будинками залишили незабудований простір завширшки щонайменше 12 метрів. Фото зроблені зі скляного переходу, який перекинуто через залізнодорожне полотно. Район справді дуже незвичний, як і багато з того, що пропонують сучасні норвезькі архітектори. Зберігається принцип криги і тепла всередині. Виглядає дуже затишно. Той самий принцип використано і всередині будівлі опери, в яку ми також зайшли. Море теплих вогників по берегах Ослофьорду наповнює серце спокоєм. Осло – незвичне місце з незвичною історією, архітектурою і людьми. Воно вартує, щоб його відвідали. Дякую за вашу увагу і перегляд. Всіх благ!